Днями в Івано-Франківському міськвідділі міліції вперше відбулася зустріч правоохоронців та школярів з обласного центру, на якій діти познайомилися з роботою міліції, а також поспілкувалися з молодими людьми, які колись переступали межу закону. Подробиці далі. Щоб ще більше звернути увагу дітей на те, наскільки небезпечними бувають наслідки протиправної поведінки, співробітники Івано-Франківської міліції започаткували освітньо-профілактичну акцію для учнів загальноосвітніх навчальних закладів обласного центру. Цього дня в Івано-Франківському міськвідділі міліції побували учні одразу з 4 шкіл міста. Захід відбувався під гаслом «Не повторюємо їх помилок». Дана акція проведена з метою донести до дітей як їхні права, так і обов'язки, а в основному це є профілактичний захід. Спершу дітей познайомили зі структурою органів внутрішніх справ. Зокрема, перед присутніми виступив оперативний черговий Івано-Франківського міськвідділу міліції Анатолій Медвідь. Найбільше підлітків зацікавило знайомство з молодими людьми, що вже мали проблеми із законом, і розповіли школярам про особистий гіркий досвід життя. Моє кримінальне життя розпочалося 14 років. 14 років я вже був жорстокою людиною, я не любив дорослих, я завжди піднімав руку на них, забирав також в неповнолітніх мобільні телефони, гроші. Зараз Роланд розпочав нове життя. Утім, звернув увагу школярів на те, наскільки важко, а подекуди нестерпно перебувати в ізоляції від суспільства. Там дуже погано, сиро, гуляє дуже великий туберкульоз. Я хочу їм бажати просто, щоб ніколи не повторювали моїх помилок, таких, як я зробив. І щоб вони просто не попадали в ті місця, де був я, бо тому що там дійсно нічого доброго немає. А далі перед учнями шкіл виступив голова благодійного фонду «Захід Шанс» Олександр Гринь. Це чоловік, який упродовж 20 років вживав наркотичні речовини, але знайшов в собі сили позбутися залежності. Головне саме, що хотіли до них донести, щоб вони зрозуміли, що наркоманія – це дуже зло, яке треба обходити стороною і навіть не дивитися в ту сторону, не підходити як до отруйної змії. Захід, що відбувся, сподобався школярам, адже вони вперше познайомилися з роботою співробітників міліції, а також отримали змогу побачити на власні очі молодих людей, які вже одного разу оступилися, і зробити з цього належні висновки. Також для мене було шоком те, що хлопець, який вчинив два великі злочини, тепер насправді зрозумів, що не варто цього робити. Я постараюсь більше не пропускати школу, бо в мене теж бувало таке. І ходити в школу, слухатись мами, як він розповідав. І перед тим дівчата розповідали. І мене це дуже вразило. Сьогодні ще зустріч, я багато чого навчився. Подібні профілактичні заходи будуть проводитися і надалі. На травень місяць у нас запланований захід під назвою «Мамо, тато, я, спортивна сім'я», де ми його будемо проводити спільно з службою у справах дітей і службою «Молодь спорт».